Починаємо роботу чергової 98-ї сесії Буславської міської ради 8-го скликання. На пленарне засідання прибуло 22 депутати з 26 обраних та міський голова, що дає нам право розпочати нашу роботу. Міжсесійний період свій день народження відзначали Гамарник Станіслав Степанович та Рузевич Микола Іванович. Привітаємо наших колег, побажаємо миру, добра, здоров'я, натхнення, терпіння. 98-му чергову сесію Буславської міської ради 8-го скликання оголошується відкритою. Також прошу шанувати усіх загиблих в російсько-українській війні хвилиною мовчання. Дякую. На розгляд чергового засідання сесії виноситься 20 питань, 21 різна. Ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного 98-ї чергової сесії Буславської міської ради 8-го скликання. Прошу голосувати. Порядок денний прийнятий за основу. Колеги, пропоную виключити з порядку денного питання номер 14 про затвердження старости Ісааківського старостинського округу Буславської міської ради у зв'язку з необхідністю доопрацювання. Також прошу доповнити порядок денний наступними питаннями. Про безоплатне прийняття до комунальної власності Буславської міської територіальної громади, благодійної гуманітарної допомоги та передачу її в користування на праві узуфрукту. Слідуюче питання про внесення змін в місцезнаходження комунальної установи Центр надання соціальних послуг Буславської міської ради Київської області. Наступне про внесення змін до рішення Буславської міської ради від 31.03.26 року номер 523195-8 про припинення діяльності юридичної особи комунального підприємства Буславської міської ради Буславське бюро технічної інвентаризації шляхом ліквідації. Наступне питання про дострокове припинення повноважень старости сіл Кокітвівки, Поташня, Кокітвянського старостинського округу та звільнення старости Харченка Володимира Петровича. Ставлю на голосування свою пропозицію про доповнення порядку денного. Прошу підтримати. Дякую. Пропозиція підтримана. В кого ще будуть якісь доповнення? Михайло Миколаївич, пропоную те, що ви зачитали про дострокове припинення повноважень старості сіл Кокітва і Поташня, розглянути першим питанням.
Це можна голосувати. Ні, то ми ж... А, да, це. Ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного 98-ї чергової сесії Буславської міської ради 8-го скликання з урахуванням пропозицій. Прошу голосувати. Підтримати. Порядок денний прийнятий в цілому та затверджений. Приступаємо до роботи. Яке в нас 14? Так, у нас 13. А там, на жаль, не було на чиїй заяві. І сайти звільнення, і... Приступаємо до розгляду наступного. Міняємо питання щодо звільнення старост. Про дострокове припинення повноваження старости сіл Ісайки, Яцюки, Ісайківського старостинського округу та звільнення старости Васильченко Галини Васильівни. Я думаю, що можна його об'єднати. Об'єднаємо, ніхто не проти, що об'єднаємо і сайки, і Хокітка. Я тоді доповім. Надійшли заяви від старости Васильченко Галини Васильівни та Харченка Володимира Петровича щодо звільнення. В проєкті рішення передбачається, що припинити дострокове повноваження старости сіл Ісайки, Яцюки, Ісайківського старостинського округу Васильченко Галини Васильівни та звільнити її із займаної посади 29 травня 2026 року за угодою сторін. І також виключити з персонального складу виконавчого комітету. Аналогічний проєкт рішення відносно Харченка Володимира Петровича, Володимира, що в нас тут, Васильовича? Петровича. В проєкті рішення ми потім замінимо. Також із 29 травня 2026 року за згодою сторін і виключенням з персонального складу виконавчого комітету Буславської міської ради. Володимир Петрович, щось скажете, якщо ви приходите? Так. Ну, зараз, напевне, з 1998 року тут сидять хлопці, які були депутатами, починав свою депутатську діяльність і так і не припиняв. Депутат сільської ради, депутат районної ради, депутат міської ради. Що я хочу сказати? Ну, ви знаєте причину. Усі не знаєте причину. Ну, якщо всі не знаєте, то я підписую контракт на службу у Збройні Сили України. Ну і припиняю свої повноваження. Я ніде не діваюсь, не тікаю. Я завжди на зв'язку з людьми села, завжди підтримую їх в будь-яких моментах. Всім хочу подякувати, з ким я пліч-опліч цей період працював. За цих 5 років ми багато чого зробили в селі, і трансформатор за підтримки міської ради, там проблеми. І Віталію Миколаївичу сьогодні, як ви зайдете в парк, Токітянський парк, то це, ну, можна сказати, наш спільний проєкт і допомога Миколаївича. Всім дякую. Вам дякую. Ну що, підтримуємо нашого колегу. Да. На жаль, що сьогодні два таких потужних старости, які входять один по одній причині, другий по другій причині, що Галина Васильівна, що Петрович. Що я можу сказати, Галина Васильівна добросовісно виконувала 5 років свої функціональні обов'язки. Ну, здоров'я є здоров'я, хай Бог їй дає ще, щоб вона була на своїй ниві більше така крепка, але те, що ставилася задача по Ісаківському старостинському округі, вона виконувала, підтримувала і молодець в цьому питанні. І, Володимир Петрович, вам, ми знаємо вас, що ви з перших днів повномасштабної війни Російської Федерації, ви стали як на захист і все робили, щоб і селом займалися, і з моїми військовими. А вам я бажаю успіхів в тій службі, яку ви виберете. Я думаю, що
куди ви прийдете, в те військо, командир буде задоволений таким воїном. Успіхів вам, Володимир Федорович. Ставлю на голосування, прошу підтримати. За основу і в цілому. Так. Дякую. Всім бажаю добра, здоров'я, сімейного благополуччя і нам перемоги і миру. Якщо будете на авіації, не забувайте, там керосинщик є. Ми розкажемо вам, як це робити. Все. Щиро дякую, бо треба Уже працювати. готові? Працюємо далі. Про надання матеріальної допомоги доповідає Кипіченко Леонід Михайлович, будь ласка. Шановний головуючий, шановні депутати, на нашій комісії було розглянуто 39 заяв. З них 37 на лікування, 1 на пожежу і 1 на ліквідацію наслідків стихії. Дані заяви всі були задоволені. Прошу вас, депутати, підтримати дану заяву. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання. Про надання грошової допомоги за програмою соціальної підтримки ветеранів війни, захисників, захисниць України та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України на 2024-2026 роки. Доповідає Вістак Руслана Дмитрівна, будь ласка. Шановні депутати, відповідно до даної програми до нас надійшло за цей місяць 35 заяв. Комісія їх розглянула, всі задовольнила. Просимо вас, будь ласка, підтримати. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про затвердження рішення комісії Буславської міської ради з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлових питань окремих категорій внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Доповідає Вістак Руслана Дмитрівна, будь ласка. У нас надійшла одна заява від внутрішньо переміщеної особи, учасника бойових дій. Ми її розглянули, цю заяву, просимо вас підтримати. Розглянули належним чином, провели комісію, заява пройшла верифікацію Міністерства фінансів, тому прошу підтримати. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про затвердження положення про відділ соціального захисту та ветеранської політики виконавчого комітету Буславської міської ради. Доповідає Вістак Руслана Дмитрівна. В зв'язку із передачею на обласному рівні частини повноважень, які раніше виконувала служба у справах дітей до соціального захисту, виникла необхідність внести зміни до нашого положення, так як частину функцій забирає наш відділ. Перед вами є проект рішення, але ще я хочу додатково, ми внесли 2 пункти, де передбачили, щоб нашому відділу надати можливість отримати доступ до реєстру багатодітних сімей, так це як це вимагає робота. І службі у справах дітей доручити ці посвідчення, які видавалися багатодітних ними по 31 травня 2026 року, щоб вони забезпечили їх до внесення до реєстру ними. Так як вони були ними видані, то щоб вони внесли ці відомості до реєстру. Далі буде це наша робота. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати.
Наступне питання про врегулювання земельних відносин доповідає Сленко Альона Валеріївна, будь ласка. Доброго дня всім присутнім. Вашій увазі представлено проект рішення 1.1 про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу земельної ділянки безоплатно у власність Старенко Тетяні Миколаївні. 11 голосувати спільно. Комісія рекомендує. Проект рішення 1.1.1.11 спільним голосуванням за основу в цілому. Прошу підтримати. Наступне. Проект рішення 2.1 про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду Яровому 2.1.2.2 комісія Анатолію рекомендує. Володимировичу для змінення описання. Проект рішення 2.1.2.2 спільним голосуванням за основу в цілому. Прошу підтримати. Наступний проект рішення. Проект рішення 3.1 про затвердження проекту землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду Степенко Яні 3.1, 3.4 комісія рекомендує. Проект рішення 3.1, 3.4 спільним голосуванням за основу в цілому. Прошу підтримати. Наступний. Проект рішення 4.1 про надання дозволу Остапенку Сергію Степановичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва на території 4.1, Киданівського 4.5 комісія старостинського рекомендує. округу. Проект рішення 4.1, 4.5 спільним голосуванням за основу в цілому. Прошу підтримати. Проект рішення 5.1 про надання дозволу Коваленку Вадиму Володимировичу на розроблення проекту землеустрою 5.1, щодо 5.5 відведення комісія земельної ділянки рекомендує. в оренду. Проект рішення 5.1, 5.5 спільним голосуванням за основу в цілому. Прошу підтримати. Заявляю по конфлікту інтересів. Голосуємо. Проект рішення номер 6 про передачу в оренду земельної ділянки Євтушенко Дар'ї Юрівні по вулиці Стадіона Комісія 12Б рекомендує. в межах міста Богослав. Нерухоме майно, заявниці на ділянці. Проект рішення це 6, так? Да. За основу в цілому прошу підтримати. Проект рішення номер 7 про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Буславської міської ради, цільове призначення якої змінюється із для розміщення та експлуатації закладів обслуговування відвідувачів об'єктів рекреаційного призначення на для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення по вулиці Ланок в межах села Дибенці. Проект рішення 7 за основу в цілому прошу підтримати. Проект рішення 9.1 про затвердження експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці 9.1, Фабрична 9.2 комісія рекомендує. Проект рішення 9.1, 9.2 спільним голосуванням за основу в цілому прошу підтримати.
Проект рішення 10.1 про внесення змін до договору оренди земельних ділянок по вулиці Павла Поповича в місті Богослав, укладеного з ПрАТ ДТЕК. 10.1, 52 комісія рекомендує. Проект рішення 10.1, 10.2 спільним голосуванням за основу в цілому. Прошу У зв'язку з підтримати. зміною нормативно-грошової оцінки. Проект рішення 12.1 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо 12.1, відведення 12.3 ділянки. комісія рекомендує. Проект рішення 12.1, 12.3 спільним голосуванням за основу в цілому. Прошу підтримати. Проект рішення 13.1 про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється на території Комісія Типківського рекомендує. старостинського округу. Проект рішення Ділянка приватної власності 13.1 заявника. за основу в цілому. Прошу підтримати. Проект рішення 14 про надання дозволу ТОВ парня Богославчанка та Руденко Антоніні Миколаївні Комісія на розроблення рекомендує. технічної документації щодо поділу Проект та рішення об'єднання 14 земельних за основу в цілому. Прошу підтримати. Проект рішення 15.1 про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо 15.1, відведення земельної 52 комісія ділянки рекомендує. щодо зміни цільового Проект рішення 15.1, 15.2 спільним голосуванням за основу в цілому. Прошу підтримати. Дякую. Дякую за увагу. Наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Буславської міської територіальної громади доповідає Павліченко Павло Іванович. Пропонується внести зміни до наступних програм. Перше, до програми виплати одноразової грошової допомоги випускникам закладів загальної середньої освіти Буславської міської територіальної громади, що складі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування на 25 і 27 роки. Пропонується збільшити фінансування на виплати випускникам 9 класів. Два. До програми влаштування алеї слави для вшанування пам'яті загиблих захисників України на період 24-30 роки. Збільшити фінансування на закупівлю стендів. 3. До програми розвитку фізичної культури і спорту Буславської міської територіальної громади на 25 і 27 роки. Збільшити фінансування на виплату одноразових грошових винагород спортсменам і тренерам. 4. До програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Буславської міської ради Буславська центральна лікарня на 25 і 27 роки. Збільшити фінансування на придбання медикаментів та модернізацію лабораторного обладнання. Все. Ставлю на голосування за основу в цілому. Прошу підтримати. Наступне питання про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Буславської міської територіальної громади. Пропонується затвердити дві нові програми. Перша програма забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа у Буславській міській територіальній громаді на 26-28 роки. Ця програма приймається відповідно до вимог нормативних актів по захисту дітей. І друга програма – це програма інформатизації Буславської міської територіальної громади на 26-28 роки. Ця програма приймається відповідно до вимог Міністерства цифрової трансформації. Все. Ставлю на голосування за основу в цілому. Прошу підтримати. Да.
Вони зайняті, у них бізнес. Бізнес у них? Да. Ви ж пенсіонер військовий, у вас достатня пенсія, а у них у вас же достатня пенсія у військового пенсіонера. А вони бізнесмени, в них немає грошей, вони працюють. А ми не доплачуємо їм нічого. 29 серпня буде 30 років, як я на пенсії. Так що якось постановочка. Про все Букет такого. Наступне питання. Про спрямування вільного залишку коштів з загального фонду бюджету Буславської міської територіальної громади, що утворився станом на 1.01.26 року. Доповідає Стешенко Валентина Миколаївна, будь ласка. Даним проектом рішення пропонується спрямувати частину вільного залишку коштів загального фонду бюджету на заробітну плату та нарахування на заробітну плату для бюджетних працівників. Сума 8 мільйонів 982 тисячі 500 гривень. Юра опустив на зустріч із Юрієм Володимировичем. Просто заплановано було бути. А? Заплановано було бути. Не заплановано. Володимир Миколаївич, ви все сказали? Да. Депутати всі все почули. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Закрий далі, ніхто не виходить. Ще Янюк прийде, він там встане. Янюк, начальник поліції. Наступне питання. Про внесення змін до рішення від 23.12.25 року номер 506692-8 про бюджет Буславської міської територіальної громади на 2026 рік. Будь ласка. Даним проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на 4 мільйони 857 тисяч 380 гривень. Це будуть кошти за рахунок перевиконання міського бюджету. Та видаткову частину збільшити на 13 мільйонів 839 тисяч 880 гривень. За рахунок перевиконання кошти направити 200 тисяч гривень на програму оздоровлення та відпочинок дітей соціально незахищених категорій, 240 тисяч виконавчому комітету міської ради для придбання кондиціонерів, придбання принтерів, сканерів та моноблоків, 90 тисяч на придбання дизельного палива для перевезення маломобільних груп населення та ветеранів, 1 мільйон 430 тисяч на програму ремонту реконструкції дорожнього покриття вулиць Богуславської громади, 265 тисяч на придбання трактора газонокосарки для комунальному закладу «Колос», 200 тисяч на програму розвитку фізичної культури і спорту, 188 тисяч на придбання та встановлення бетонної огорожі в садочку номер 4 «Казка» та оплата послуг з монтажу системи очищення води для дошкільних закладів освіти. 880 тисяч на оплату комунальних послуг та енергоносіїв на придбання паливно-мастильних матеріалів для загальноосвітніх закладів, 50 тисяч на придбання оргтехніки для відділу освіти, 105 тисяч 380 гривень на програму влаштування алеї слави для вшанування пам'яті загиблих захисників України, 600 тисяч на оплату комунальних послуг та енергоносіїв Богуславської центральної лікарні, 246 тисяч 900 гривень на програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Богуславська центральна лікарня. З них 186 тисяч 900 гривень на оплату праці та нарахування на заробітну плату для відділення амбулаторії реабілітації та 60 тисяч для придбання імунофлуоресцентного аналізатора, 100 тисяч на програму фінансової підтримки військових Збройних сил України, 262 тисячі 100 гривень на виконання Богуславському житлово-комунальному підприємству на оплату послуг розподілу природного газу для забезпечення діяльності з виробництва, транспортування та постачання теплової енергії. Також в даному проєкті рішення збільшується видаткова частина за рахунок вільного залишку, це 8 мільйонів 982 тисячі 500 гривень, які підуть на заробітну плату з нарахуваннями. Також у даному проєкті рішення здійснено перерозподіл вже в межах запланованих видатків. Так, учора надійшов додатковий лист по відділу освіти, просять зробити перерозподіл, а саме продукти харчування зменшити на 720 тисяч, збільшити на електроенергію. Ці зміни внесені у проєкт рішення, прошу підтримати їх. Є запитання? Віталій Миколаївич,
Там звучало, що по 4-му садику огорожа, по-моєму. У мене таке прохання, можливо, знайти кошти на огорожу 5-й сонечко, так, по-моєму, 5-й садочок. Там ця огорожа, що виходить до футбольного майданчику, вона практично валиться, її постійно підбирають. Можливо, щось можна буде. Ми думаємо, що вже це почув Валерій Васильович. Так. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферу з бюджету Буславської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету. Окреме рішення про передачу міжбюджетного трансферту – це трансфер військовій частині 100 тисяч. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. На сесії. Останеться на 14 до останнього питання. Перші два останні. Наступне питання, 11 у нас. Про затвердження звіту про виконання бюджету Буславської міської територіальної громади за перший квартал 2026 року. Доходів загального фонду бюджету за перший квартал 2026 року надійшло в сумі 92 мільйона 170 тисяч 130 гривень, що становить 109,4% до уточного плану на перший квартал. За звітний період видатків по загальному фонду здійснено на 96 мільйонів 570 тисяч 229 гривень, що становить 79,1% до уточного плану на звітний період. На фінансування установ соціально-культурної сфери та соціального захисту населення у звітному періоді направлено 80 мільйонів 989 тисяч 598 гривень, з них на захищені статті профінансовано 73 мільйона 353 тисячі 873 гривні, що становить 96%. З кредиторської заборгованості по захищених статтях немає. Фінансування бюджетних установ здійснювалося згідно їх заявок і здійснено у повному обсязі. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про перейменування вулиць та провулків населених пунктів Буславської міської територіальної громади Обухівського району Київської області. Трибуна Олена Михайлівна. Дякую. Шановні депутати, сьогодні вам пропонується проект рішення про перейменування вулиць населених пунктах відповідно до Закону України про засади державної політики національної пам'яті українського народу. Закон набув чинності 30 серпня 2025 року. Відповідно до цього закону повинні були перейменувати всі об'єкти топономіки, у назвах яких знаходиться символіка російської імперської політики. Київська обласна державна адміністрація надіслала нам перелік об'єктів, в яких міститься символіка російської імперської політики, і ми пропонуємо до перейменування наступні вулиці. В місті Богуслав вулиця Лизун Маринки на вулицю Героїв Богуславщини, вулиця Жуковський узвіз на вулицю Свободи, в селі Шупики вулиця Лизун Марини на вулицю Ярова. Проходили громадські слухання, пропозиції, зауважень від громади не надходили. А Жуковський узвіз, це з чим вона пов'язана? Це Вона пов'язана з тим, що Жуковський приймав участь у проведенні аукціону при викупленні Шевченка на свободу з кріпацтва, але так як він відноситься до російської. Нечесні гроші. Я наголошую ще раз, перелік вулиць надіслала Київська обласна адміністрація на підставі висновку Міністерства культури. То що, тепер назад? Якщо ми не перейменуємо ці вулиці, значить перейменуються вулиці Київська обласна адміністрація.
Але придумає свої назви, які, будемо так казати, взагалі далекі від нашого міста. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Це закон. Наступне питання про внесення змін до рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Буславської міської ради номер 49 94 98 від 27 листопада 2025 року. Доповідає Нічименко Вікторія Сергіївна. Доброго дня, шановні присутні та депутати. До вашої уваги пропонується оновлений перелік адміністративних послуг відділу Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Буславської міської ради. До попереднього переліку було додано 19 послуг. Це послуги пенсійного забезпечення 16 послуг і послуга реєстрація терміналів Starlink, послуга скринінг здоров'я 40+, та послуга видача довідки про несудимість. Прошу затвердити даний перелік адміністративних послуг. Дякую за увагу. Скажіть мені, будь ласка, ці послуги будуть надаватися без додаткових навантажень на бюджет стосовно додаткових працівників вам у відділ? Взагалі-то я думаю, що потрібно буде додавати ще одну штатну одиницю, але подивимося, це все залежить від потоку людей. А що таке 40+? Скринінг здоров'я 2000 які Ви далеко оттуда. Ні, це від 40 до 60. Ви, до речі, туди не підходите. Сергій Іванович, я вам скажу через декілька років. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Я розумію, Сергій Іванович, у ранку у вас новий голова Федерації Київської обласної. Почекайте, ще немає. Не поспішайте. Ні, не Сергій. Наступне питання про надання згоди на безоплатне прийняття з державного в комунальну власність Буславської міської територіальної громади Обухівського району Київської області окремого індивідуального визначеного майна. Будь ласка, Ольга Євгенівна. Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення, яким пропонується надати згоду на прийняття, безоплатне прийняття з державної власності і сфері управління Київської обласної державної адміністрації автомобіль Citroen Jumper 25-го року випуску, який буде використовуватися для перевезення маломобільних груп населення для забезпечення діяльності ветеранських просторів. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Просте. Наступне питання про передачу Буславській дитячо-юнацькій спортивній школі Буславської міської ради Київської області майна на праві узуфрукту. Даним проектом рішення пропонується надати дитячо-юнацькій спортивній школі на праві узуфрукту безстроково нежитлову будівлю, яка знаходиться за адресою місто Богуслав, вулиця Фінське, містечко 10. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про надання дозволу комунальному підприємству Буславської міської ради, Буславського житлово-комунальне підприємство на списання майна з балансу підприємства, доповідає Олексій Миколаїв Миколаївич. Доброго дня. З метою, ми зараз на стадії реорганізації, з метою порядочного балансу обліку,
плюс 23 одиниці. Це 2 насоса, де працюючі, і ноутбук ще старий, ще, вже дуже старий. Двигуни від насосів будуть використані для роботи підприємства в інших галузях. Це не майновий комплекс тепломережа, ні? А реорганізація ще якась нова юридична буде? Ні, не думаю, просто ми з комунального підприємства стаємо товкою. Така вимога закону. Ну, то я про це питаю, так. Тобто просто розстріляється із КП, буде товк. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про включення нежитлових будівель до переліку об'єктів комунальної власності Буславської міської територіальної громади, доповідає Кулікова Ольга Євгенівна. У нас є затверджений перелік комунального майна Богуславської міської територіальної громади. І даним проектом рішення пропонується доповнити цей перелік об'єктами котельні, які знаходяться в селах і в місті Богуславі нашої територіальної громади. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремо індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Буславської міської територіальної громади в особі Буславської міської ради номер 35 КМ від 1 грудня 2025 року. Даним проектом рішення пропонується внести зміни, які полягають в тому, що там змінилася адреса об'єкта, було 26, а стало 23. Це такі зміни треба. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про безоплатне прийняття до комунальної власності Буславської міської територіальної громади благодійної гуманітарної допомоги на передачу її в користування на праві узуфрукту. Даним проектом рішення пропонується прийняти безоплатно до комунальної власності від Департаменту ЖКГ та енергоефективності Київської обласної державної адміністрації генератор і передати його відділу освіти на праві узуфрукту безстроково. Але хочу звернути увагу вашу, там третій пункт буде виключений, тому що договір узуфрукту на рухоме майно відповідно до порядку передачі в узуфрукт не укладається. Тому тут буде тільки рішення і акт приймання передачі. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати. Наступне питання про внесення змін до місцезнаходження комунальної установи Центр надання соціальних послуг Буславської міської ради Київської області. Даним проектом рішення пропонується внести зміни, це такі технічні. В тому проєкті рішення було написано КУ, а треба комунальна установа. Було написано ЄДРПО, а треба додати до нього слово код. Тому Для того, щоб Центр надання адміністративних послуг міг зареєструвати, вони внесли певні правки, щоб це можна було зробити. Ставлю на голосування за основу в цілому, прошу підтримати.
Наступне питання про внесення змін до рішення Буславської міської ради від 31.03.26 року номер 5231-95-8 про припинення діяльності юридичної особи комунального підприємства Буславської міської ради Буславське бюро технічної інвентаризації шляхом ліквідації. Доповідає Пах Владислав Геннадійович. Зміни полягають в тому, що ми виключаємо із складу комісії голову комісії Салату Олександра Петровича і замість нього призначаємо головою комісії Кулікову Ольгу Євгенівну. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Дякую. На цьому 98-ма чергова сесія Буславської міської ради 8 скликання оголошується закритою. Дякую за роботу.